Близько години в черзі простояла миколаївська пенсіонерка Наталя. Жінка говорить, на перший час отримала продуктів. Позвонили, ну, звісно, люди, які вже тут були. Ну, і сказали, що пенсіонерам, одиноким, видається ось така допомога. Я одинокий людина. Я не можу не вийти сама після інфаркту, сахарний діабет, давлення. І нікому допомогти. Пункт видачі гуманітарної допомоги розташовано у міському територіальному центрі соціального обслуговування Центрального району. Тут щоденно з 8.30 до 16 пенсіонери, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, одинокі матері можуть отримати набір продуктів. Людям, які не можуть пересуватися самостійно, допомогу відвезли додому. В набор входить картопля, консерва овічна або рибна консерва, сок, пепсі-кола і мука та яйця. Ну, необхідні продукти, які потрібні для життя. Також у нас є переселенці, які не можуть доїхати до назначеного пункту. Ми надаємо їм місця, де вони зможуть переночувати, забезпечуємо їм продуктами харчування, ну, гарячі чаї, бутерброди. На волонтерському посту Червоного Хреста збирають речі для військовослужбовців територіальної оборони та громадян, яким це необхідно. Волонтерка Ольга тут з другого дня повномасштабної війни. Жінка говорить, просто принесла речі та залишилась допомагати. Звідси доставляють допомогу і в пологові будинки. Було розпорядження, армія в першу чергу, це форма, носки, труси, нижнє белье, тільне, стільки, все, що годиться для армії. Все, що остальну гражданку, яку ми збираємо, підписуємо гражданка, це ми одягаємо дітей, жінок, стариків, які підходять і просять щось, немного. Тобто, от зараз одягати, залишилися без нічого. Потім, через час, приїжджають біженці, ми їх теж одягаємо. Гуманітарну допомогу для вагітних жінок та новонароджених дітей організували у приймальні депутатки міської ради Тетяни Домбровської за адресою вулиця Шнеєрсона, 39. Жителька Миколаєва Тетяна на 9-му місяці вагітності. Жінка говорить, купити необхідне нині немає де. Виложили інформацію, що можна сьогодні прийти, ну і вирішили спробувати прийти, узнати. Дуже благодарна, що є взагалі такі фонди, да, які дають допомогу, які нуждаються мамочки, є пенсіонери. Дитяче харчування, речі, засоби гігієни тощо. Тут отримали вже понад 1500 людей. Протягом дня звертається близько 200 людей. Звертались і жінки перед пологами. Мне стали сами звонить уже из Германии, мне беспокоили с Австрии, вот сейчас готовится машина выезжать, забирать на границу. Из Польши звонили, из Нидерландов звонили. Достаточно большое количество, спасибо этим добрым людям, которые отзываются и стараются помочь сегодня нам, тем людям, которые оказались в такой сложной ситуации. В основном, конечно, люди получают и хотят получить это памперсы, это детское питание, женщины, ну, личные средства гигиены, какая-то одежда нужна которым детям, которым там от 1 до 4 лет. Отримати гуманітарну допомогу миколаївці можуть також у 7 пунктах, організованих соціальними службами міста. Їх адреси зазначені на сайті міської ради. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.